Протягом 29 вересня бойовики та російські військові завдали понад 40 вогневих ударів по українських військах. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, двічі зазнали обстрілів підрозділи сил антитерористичної операції у районі населених пунктів Щастя, Санжарівка, Рідкодуб, Чорнухіне, Мар'їнка, Красногорівка. Також бойовики тричі провели вогневі удари та двічі здійснили спробу штурму блокпосту поблизу населеного пункту Малоорлівка. Окрім цього, бойовики 4 рази провели обстріл зі стрілецької реактивної артилерії поблизу населеного пункту Тоненьке та 5 разів завдали вогневих ударів по опорному пункту у районі Нікішиного. Також удару зазнали позиції сил АТО неподалік населених пунктів Смілива, Новобахмутівка, Старогнатівка, Дебальцеве, Кам'янка та Донецький аеропорт. Ніч проти 30 вересня минула спокійно, але провокації бойовиків не припиняються. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначається, що ситуація у Донецькому аеропорті та поблизу Дебальцевого підконтрольна силам АТО. Але водночас збройні формування неодноразово обстрілювали з градів позиції українських військових поблизу населених пунктів Нікішино, Малоорлівка, Рідкодуб та Чернухіно. Потяг сполученням Донецьк-Севастополь потрапив під артобстріл поблизу станції Донецьк. Осколки снарядів повибивали вікна та пошкодили один із вагонів. Постраждалих немає. Також відомо, що снаряд влучив у транзитний зал вокзалу Донецьк, внаслідок чого вибито кілька вікон і пошкоджена плитка. Напередодні терористи підірвали залізничну колію під вантажним поїздом. У Донецьку ситуація зберігається вкрай напруженою. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, звуки залпів чутно в усіх районах. Без газопостачання залишаються понад 5 тисяч споживачів. Через влучення снаряду у житловий будинок повністю зруйновано будівлю по вулиці Крупська у Київському районі. Активні бойові дії на східних і північних межах Донецька призвели до рекордного відключення споживачів від газу. Так, 29 вересня через чисельні осколкові пошкодження і прямі влучення снарядів у розподільчі й магістральні газопроводи без газопостачання залишилося понад 50 вулиць, більшість з них – приватний сектор. У районі Донецького аеропорту ситуація залишається вкрай напруженою. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, бойовики вранці обстріляли аеропорт з танків, у довколишніх районах зафіксували скупчення понад сотні терористів. Тимчук також зазначив, що у районі Донецька провели ротацію бойовиків і російських найманців. У двох районах міста зафіксували перестрілки між підрозділами Збройних сил Російської Федерації та групами терористів. Протягом 29 вересня оперативна ситуація у Луганській області ускладнилася. Про це йдеться на офіційному сайті голови обласної державної адміністрації Геннадія Москаля. Зазначається, ввечері з боку підконтрольного бойовикам села Хороше Слав'яно-Сербського району була спроба штурму блокпосту Нацгвардії. Спочатку бойовики провели обстріл, після чого в наступ вирушили три танки з живою силою терористів. Вогнем у відповідь із великокаліберної зброї силовики штурм відбили, пошкодили два танки, але змогли відступити. В результаті бою одного бійця поранено, а також вогнепальні поранення ніг отримав співробітник 21-го окремого батальйону Криворізької міліції. Обох госпіталізували. У Луганську бойовики змусили працівників міської лікарні номер 9 написати заяву про звільнення та схиляють до співпраці з терористичним угрупуванням ЛНР. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, ті, хто хочуть продовжувати працювати, змушені писати нові заяви про готовність співпрацювати із терористичною організацією ЛНР. У якості зарплатні медикам пропонують продукти харчування. У Харкові відбулися сутички між ультрасами та прихильниками заповітів Ілліча. Бійка сталася пізно ввечері 29 вересня. Біля постаменту вождю пролетаріату зібралися люди, які вимагали відновити пам'ятник Леніну. З протилежного боку з'явилися понад сотня молодиків у балаклавах із українськими прапорами. Більшість прихильників лівих ідей швидко розійшлися, а ті, хто залишився, вступив у бійню.
Одесі на сходах обласної державної адміністрації побила народного депутата Нестора Шуфрича. Про це повідомляє місцеве видання 048. Вийшовши на поріг, Шуфрич з екс-губернатором Миколою Скориком намагалися заспокоїти людей, однак зав'язалася суперечка, яка переросла у бійку. Нестор Шуфрич із закривавленим обличчям намагався втекти з площі, проте його кілька разів наздоганяли і валили на землю. Миколу Скорика звинуватили в організації бійні 19 лютого і теж ледь не побили. Після того, як Скорик заступився за Шуфрича, йому дісталося також. Охорона Шуфрича застосувала проти активістів газ і стріляла вгору з табельної зброї. Ребята, ну дайте коридор! Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну, ми запросили! Російські найманці перевдягаються у бойовиків, а бойовики – у форму українських військових. Вони чинять провокації, щоб налаштувати населення проти української влади. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Крім цього, почастішали збройні конфлікти між самими терористичними угрупованнями. Бойовики обстрілюють одне одного, а потім звинувачують в обстрілах українську армію. Серед терористів почастішали випадки внутрішніх розбірок. Про це повідомляє прес-служба антитерористичної операції. Зазначається, що розбірки відбуваються не тільки з застосуванням стрілецької зброї, але й часто супроводжуються стріляниною з мінометів і гранатометів. Яскравим прикладом вище зазначеного став артилерійський обстріл, який відбувся 29 вересня зі сторони Єнакієвого у напрямку Кіровського. Обидва міста перебувають під окупацією сепаратистів, і там нема ні української артилерії, ні українських солдатів. Незважаючи на це, артилерійські обстріли у цих районах тривають. В прес-центрі АТО зазначають, жодним чином не слід сумніватись, що в поясненнях сепаратистів прозвучать історії про жорстоку хунту та бандерівців. У Луганську бойовики організували розпродаж 100 викрадених автомобілів. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, у Луганську на вулиці Оборонній терористи організували розпродаж викрадених авто. На захопленій території одного з автосалонів на продаж виставили близько 100 машин, які бойовики відібрали у населення або вкрали з автосалонів міста. Лисенко також повідомив, що бойовики випустили з полону власника одного з автосалонів, якого тримали кілька тижнів, поки чоловік не дав згоду переписати власність і активи на терористів. Початок опалювального сезону в Донецькій області запланований на 15 жовтня, однак встановлюватимуть його по кожному місту і району окремо. Про це повідомляє департамент житлово-комунального господарства Донецької облдержадміністрації. Зазначається, середній показник готовності становить 83%, з них теплове господарство 91%, житлове 85%, водопровідно-каналізаційне 73%. Основною проблемою, яка стримує підготовку об'єктів житлово-комунального господарства і соціальної сфери до стабільної роботи опалювального сезону, є значна кількість зруйнованих будинків. Усього знищено 4584 житлових будівель. Крім того, пошкоджені 42 котельні. Також серйозним стримуючим чинником у підготовці області до зими залишається не повністю відновлена робота каналу «Сіверський Донець – Донбас». Наразі для його відновлення необхідно близько 190 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оглянув військову техніку і транспортні засоби Національної гвардії. Під час випробувань солдати провели серію пострілів по бойових одиницях, щоб продемонструвати здатність техніки протистояти вогню. Яценюк також розглянув наданий українським силовикам зимовий одяг. Закон про люстрацію не відповідає Конституції України. Про це заявив Генеральний прокурор України Віталій Ярема. За його словами, ГПУ спрямувала листа до адміністрації президента щодо закону про очищення влади. На думку прокурора, відповідний законопроект порушує принцип індивідуальної відповідальності. Якщо цей закон вступить в силу, це призведе до великої кількості звернень до суду, у тому числі і в Європейський суд з прав людини. Нагадаємо, закон про очищення влади парламент ухвалив 16 вересня 2014 року. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов підписав цей закон 25 вересня.
Президент України Петро Порошенко повідомив німецькому канцлеру Ангелі Меркель про зволікання з боку ОБСЄ із технікою спостереження. Про це йдеться в повідомленні на сайті глави держави. Зазначається, Петро Порошенко та Ангела Меркель під час телефонної розмови обговорили ситуацію щодо дотримання режиму припинення вогню. Зокрема, президент розповів канцлеру, що українська сторона послідовно дотримується відповідних домовленостей. А ось стосовно стану виконання функцій ОБСЄ моніторингу та верифікації двостороннього режиму припинення вогню, президент висловив занепокоєння, адже організація досі не надала безпілотні літальні апарати, що визначили у попередніх домовленостях. Також лідери країн обговорили питання доставки гуманітарної допомоги у кризові українські регіони та енергетичний сектор. Зокрема, йшлося про результати останніх тристоронніх консультацій з газового питання, які відбулись у Берліні. Верховна Рада України розгляне антикорупційні законопроекти 7 жовтня. Про це повідомив під час брифінгу голова українського парламенту Олександр Турчинов. Він нагадав, що саме у цей день відбудеться позачергове засідання Верховної Ради. Російська Федерація не бажає виконувати Мінські домовленості. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він зазначив, що вже можна констатувати відсутність бажання російської сторони врегулювати конфлікт і виконувати Мінські домовленості. За словами голови уряду, на словах все добре, але дії не відповідають словам. Перемир'я – це коли не стріляють і не вбивають. Росія, яка підписалася під 12 пунктами Мінського меморандуму, зобов'язана виконувати кожен пункт. Дуже далеко від слів до діла в Росії. Тобто я можу констатувати відсутність бажання російської сторони врегульовувати конфлікт і виконувати мінські домовленості. На словах все добре. Дії не відповідають словам. 300 тисяч переселенців зареєстровані в Україні, 5 мільйонів осіб залишаються в зоні АТО. Такі дані оприлюднили в Організації Об'єднаних Націй. Там наголосили на різкому погіршенні гуманітарної ситуації на сході України. В ООН вказали на гостру нестачу продовольства, теплого одягу, води та предметів гігієни. Особливо важка ситуація склалася в районах підконтрольних сепаратистам. У ці райони доступ обмежений через підвищену небезпеку. В ООН підсумували, мешканці сходу України потребують термінової гуманітарної допомоги. Як Євросоюз залежить від поставок енергоносіїв з Росії, так само і Російська Федерація залежна від валютних надходжень з продажу цієї продукції. Про це заявив президент Польщі Броніслав Комаровський під час візиту до Португалії. За його словами, Європейський Союз також може використати енергоносії в якості інструменту політичного впливу на Російську Федерацію, що може виявитися дуже ефективним. Це змусить росіян переглянути свою політику, зокрема стосовно України. Польський лідер переконаний, що солідарність ЄС зробила б неможливим застосування Москвою енергетичного шантажу, оскільки російська економіка не витримає цього тиску. В Астрахані лідери Ірану, Росії, Казахстану, Азербайджану та Туркменістану зустрілися на 4-му Каспійському саміті. Президенти 5 країн прийняли рішення використовувати Каспійське море у мирних цілях і вирішувати всі питання, пов'язані з морем, мирними засобами. Володимир Путін заявив, що значущим є положення про те, що більша частина акваторії Каспію залишиться у спільному користуванні сторін. За словами російського президента, завдяки цьому виключаються непорозуміння та напруженість у міждержавних відносинах, які раніше могли виникати з причини різного тлумачення режиму Каспійських вод. Крім цього, учасники форуму заявили про принципи національного суверенітету кожної з держав над прибережним морським простором у межах 15 миль, а також 10 риболовних миль. Росія стягує до кордону з Україною нові військові підрозділи російських збройних сил. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зауважив, що у Ростовській області з'явилися нові російські підрозділи. Зокрема, йдеться про СОТУ, окрему розвідувальну бригаду з Північної Осетії, розвідувально-диверсійні групи зі складу 2-ї окремої бригади спеціального призначення та 22-ту бригаду спецназу, що підпорядковуються головному розвідуправлінню Генштабу Збройних сил Російської Федерації.
Росія порушила кримінальну справу про геноцид російськомовного населення на південному сході України. Про це повідомило у головному слідчому управлінні слідчого комітету Російської Федерації. Слідство встановило, що вбивства російськомовних громадян здійснювалися із застосуванням систем залпового вогню «Град» і «Ураган», некерованих авіаційних ракет, тактичних ракет «Точка-У» і інших видів важкого наступального озброєння. У слідчому комітеті повідомили, що стаття за геноцид передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 20 років або смертною карою. Возбуждено уголовное дело о геноциде русскоязычного населения, проживающего на территории Луганской и Донецкой народных республик. Статья 357 Уголовного кодекса Российской Федерации. Неустановленные лица из числа высшего политического и военного руководства Украины, вооруженных сил этой страны, Национальной гвардии Украины и правого сектора отдавали приказы, направленные на полное уничтожение именно русскоязычных граждан, проживающих на территории Донецкой и Луганской народных республик. Действия лиц из числа украинского политического и военного руководства, отдававших приказы на уничтожение русскоговорящего населения, прописаны не только в российском законодательстве, но и в нормах международного права. Нестабільність Донбасу почала розповсюджуватись по території Російської Федерації. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, у прикордонних районах Росії фіксують різке погіршення криміногенної ситуації, що пов'язано із виїздом туди бандитів-дезертирів, представників непідконтрольних нікому терористичних банд. Представник РНБО зазначив, у зв'язку з цим на закритих українською стороною пунктах пропуску Ізварине, Червонопартизанськ та Довжанський співробітники ФСБ Російської Федерації здійснюють поглиблений догляд кожного автомобіля на в'їзд до Росії. У Словаччині розпочалися повітряні навчання НАТО. У них беруть участь військові з 14 країн-членів НАТО. Під час тренувань військово-повітряні сили держав відпрацьовують елементи протиповітряної оборони. У Словацькому міністерстві оборони зазначили, що мета навчань полягає в перевірці загальних процедур планування та розгортання тактичної авіації у рамках ППО. Тренування відбувається на авіабазі Слияч та полігоні Лещ. Штаб розміщується в місті Зволині. Загалом у навчаннях беруть участь 660 військовослужбовців. Туреччина мобілізовує бронетехніку на кордоні з Сирією, щоб захистити населення країни від бойовиків Ісламської держави. Таке рішення прийняв Генштаб Туреччини, адже мусульманські екстремісти захоплюють нові території попри авіаудари США та Британії. Бойовики підійшли впритул до сирійсько-турецького кордону. Турецькі танки вишукувалися на схилах вздовж турецько-сирійського кордону. А вони вже напоготові. Їхні дула направлені на Кобані. Саме в цьому місці триває бій. Бойовики ведуть активний обстріл населеного пункту. Вже кілька снарядів долетіли й до турецької землі. Якщо раніше Туреччина відмовлялася від участі у військовій операції проти Ісламської держави, то тепер вона готова відправити своїх вояків на кілька кілометрів у глиб Сирії вздовж турецького кордону та створити зону безпеки. У Гонконгу поліція затримала близько 100 людей під час масштабної акції протесту. Затриманих звинувачують у хуліганстві і нападі на правоохоронців. Крім цього, десятки активістів дістали поранення в результаті сутичок. Демонстрація відбувається під гаслом «Окупувати центр». У районах масових заворушень наразі закриті центральні офіси компаній і банків, магазини та школи. Жителі міста відстоюють право самостійно обирати керівництво місцевих органів влади. Люди незадоволені тим, що Пекін бере під свій контроль внутрішню політику Гонконгу. Керівник адміністрації спеціального адміністративного регіону Гонконгу закликав протестувальників розійтися. Проте активісти вимагають відставки чинного Ляна Джиньїна. Наступні вибори керівника адміністрації Гонконгу заплановані на 2017 рік. Влада пропонує обирати виключно з-поміж кандидатів, схвалених Пекіном. У Франції аптекарі влаштували страйк через продаж ліків у супермаркетах. Вони невдоволені тим, що влада дозволила великим торгівельним мережам вільну торгівлю низкою ліків. Через протест на території Франції 87% аптек зачинені. Медики, аптекарі та фармацевти вийшли на вулиці у всіх великих містах. Люди під стінами Сенату вимагають відмовитися від реформи. Медики хочуть, щоб влада розпочала ведення діалогу з незадоволеними працівниками даного сектору, а не нав'язувала реформу, яка, на думку медиків, повністю зруйнує нинішню систему роботи медичної сфери. У
Німеччині вкотре страйкують працівники авіакомпанії «Люфтганза». Пілоти незадоволені політикою компанії щодо питань виходу на пенсію. Нинішній протест триває 15 годин, тому франкфуртський аеропорт приймає обмежену кількість літаків. В авіакомпанії обіцяють скоригувати розклад вильотів так, аби незручності зазнали якомога менше людей. Проте щонайменше 50 авіарейсів вже відклали. Протягом кількох останніх місяців пілоти кілька разів виходили на аналогічний протест. Два контейнеровози зіткнулися в Суецькому каналі. Ніхто з екіпажу обох суден не постраждав. Наразі причини аварії невідомі. Один контейнеровоз німецький, інший сінгапурський. Німецьке судно має вмятину розміром близько 20 метрів. Таке зіткнення спричинило збій розкладу руху каналом в обох напрямках. Нагадаємо, що Суецький канал вважається одним з найбільших стратегічно важливих водних шляхів у світі. Щороку він приносить Єгипту близько 5 мільярдів доларів прибутку на рік. Старий Львів 4 роки тому вперше прийняв матчі Ліги Європи за участю «Карпат», а у 2012-му – поєдинки Чемпіонату Європи. Сьогодні арена Львів спробує на смак Лігу Чемпіонів за участю «Шахтаря» та «Порту». Ажіотаж навколо майбутнього матчу у Львові величезний. Причому питання зайвого квитка стало актуальним майже місяць тому, а найдешевші розійшлися за пару-трійку днів. Два тижні тому у вільному продажу залишилися квитки лише вартістю від 300 гривень. Так що сьогодні на матчі Ліги Чемпіонів очікується аншлаг. «Шахтар» тим часом ґрунтовно обживається у Львові. Минулої неділі поблизу КАС стадіону «Арена Львів» відкрили перший в Західній Україні офіційний клубний магазин гірників площею у 300 квадратних метрів. Його особливість – колекція з національною символікою. Учора вранці тренер Мірча Луческу, капітан «Шахтаря» Даріо Сурна та кращий бомбардир команди Луїс Адріано відвідали санаторну школу-інтернат міста Винники, що поблизу Львова. У цьому закладі навчаються 340 дітей-сиріт і багато хлопчаків, які захоплюються футболом. Тому, дізнавшись, що до них приїде «Шахтар», вони дуже зраділи. За традицією, донеччани приїхали з подарунками, привезли м'ячі, шарфи та іншу атрибутику. Футболісти також подарували хлопцям квитки на матч «Шахтар-Порту», причому, вручаючи їх, на кожному поставили автограф. Крім того, донецький клуб замовив для дітей автобуси, які привезуть їх 30 вересня на арену Львів, а після матчу доставлять назад. Так що у гірників у цьому поєдинку буде особлива підтримка.